Доброго вечора, друзі. Сьогодні передаємо чергову кадетачку нашим друзям. Завтра вона вже поїде до військових. Так що, Сергій, тобі слово. Я хочу подякувати Владу. Це просто людина, я не знаю, з великим серцем. Я думав, таких людей вже немає. Він виконав свою обіцянку, він сьогодні пригнав автівку. Це компанія Kia Defender. Я всім рекомендую. Просто людина пригнала в 10 часов ночі автівку прямо до мене додому, для того, щоб закрити питання. Вони повністю її обслужили, тобто вони роблять авто під ключ повністю. Вони допомагають підібрати, відремонтувати і віддають хлопцям уже готову автівку для того, щоб вони туди не лізли. Просто виконували свої бойові завдання. Kia Defender, топ. Дякую.